Тиша. Тиша – це не порожнеча. Це місце, де ти нарешті можеш почути себе. Адже справжнє щастя там, де зовсім не гучно і зовсім не яскраво. Щастя в простому, в тихому, в тому, що завжди поруч з тобою. Ми так часто все ускладнюємо, думаємо, що відповіді десь зовні. А вони всередині. Завжди були там. Навчись зупинятись. Навчись чути тишу. Навчись витримувати паузи. Тому що саме в такі моменти тиша знає про тебе більше, ніж будь-хто інший.